вітання! Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю» на телеканалі М-Студіо. І сьогодні дійсно говоримо про тему, яка у всіх на слуху – це газове питання. Власне, як формується ціна за газ? Звідки вона береться? Хто має право на пільги та субсидії? Про це ми говоримо з директоркою ТОВ «Закарпатгаззбут» Вікторією Томенець. Мої вітання! Почнемо з того, як формується ціна за газ. Звідки вона береться, від чого залежить? Я би хотіла відповідь на це питання трошки в історію. Да, якби. Треба сказати, що до серпня місяця, да, в Україні був такий інститут, як інститут ПСО, постачальників із спеціальними обов'язками. Тобто ринок в Україні, ринок газу розпочався ще в 2015 році при прийнятті закону про ринок природного газу, коли споживачі, юридичні особи мали змогу вільно обирати постачальника, змінювати постачальника і таке інше. Так? Тобто всі юридичні особи перейшли на формування не декларативно регульованої ціни на газ, а за вільними ринковими умовами. Для населення було зроблено виключно так званий перехідний період. Був встановлений, коли населення все ж таки постачають газ, постачальники із спеціальними обов'язками. Ці постачальники були визначені Кабінетом міністрів України. І що це означає? Інститут ПСО. Це означає те, що держава гарантувала наявність ресурсу для потреб населення, зобов'язуючи «Укргазвидобування» передавати газ власного видобутку НАК «Нафтогаз України», а НАК «Нафтогаз України», формуючи ціну на цей оптовий ресурс за певною формулою, передбаченою постановою Кабінету міністрів, мав передавати вже цей газ роздрібному постачальнику із спеціальними обов'язками, зокрема в Закарпатській області «Закарпатгаззбут». І «Закарпатгаззбут» вже продавав газ безпосередньо конкретному споживачу до оптової ціни. Наша маржа, тобто наш дохід, це торгівельна націнка до цієї оптової ціни, яка постановою Кабінету міністрів обмежувалася в розмірі 2,5%. Отак діяв ринок до серпня минулого року, тобто до серпня 2020 року. Декілька разів Кабінет міністрів хотів скоротити цей термін, тобто відмінити ПСО, да? Тобто, щоб для населення діяли ті ж самі правила ринку, як і для інших категорій споживачів. Цю відміну ПСО декілька разів переносили. От, в серпні місяці Кабінет міністрів не продовжив дію ПСО, таким чином скасувавши його, відповідно, уже держава не гарантує з серпня місяця наявність ресурсу, не зобов'язує «Укргазвидобування» передавати цей газ газозбутовим організаціям, так, і ціна вже не декларативна, не визначається за формою Кабінету міністрів, а діють ринкові правила. Тобто населення має сплачувати за тими ж ринковими правилами, як і інші категорії споживачів. На ринку газу за ці 5 років ціни коливалися від 70 доларів до 500 доларів за 1000 кубічних метрів. Тобто, отак, ну, як сплачували юридичні особи. Так? Чому ціна, от зараз є таке, так, питання, чому ціна така висока, чому вона збільшилася і таке інше. Та саме тому, що ринок ПСО відмінили. Тобто, уже, скажімо так, такої пільгової ціни для газу для населення немає, тому що населення не сплачувало ринкову ціну. Фактично, для населення ціна від ринку мінус 25-30% завжди було. Да, вона мала певні зміни місяць від місяця, вони були наближені до ринкових тенденцій, але все рівно це не була ринкова ціна. У нас ринкові коливання, вони є, скажімо так, з року в рік повторюються в тій чи іншій мірі. Влітку ціна просідає, взимку вона починає зростати, але якщо говорити про минулий рік 20-й, то була історично низька ціна в Європі, і в світі, і в Україні саме в травні місяці минулого року історично низька ціна. Однак зараз з наближенням опального періоду ця ціна з вересня місяця різко, стрімко почала збільшуватися. І фактично на січень місяць ми вийшли на ринку Європи, в світі і України, тому що ринок України – це і частина ринку Європи. Так? Ми вийшли, на, взагалі, є та ціна, яка була фактично на початку
2019 року. Тобто минулого року ці нові світові ціни на газ і європейські ціни були значно менші, ніж цьогоріч. Зараз вони стрімко зростають і вони продовжують далі зростати. От тому ціна сьогодні з ресурсу «Закарпатгазбуту» для населення, для наших клієнтів, складає 9 гривень 89 копійок. Якщо говорити про структуру цієї ціни, то ми як роздрібний постачальник в цій ціні є наша торгова націнка, за що ми живемо, здійснюємо нашу діяльність, утримуємо клієнтські сервіси, контакт-центри, взагалі всю нашу діяльність, рахунки друкуємо, працюємо з управліннями праці соцзахисту. Це фактично 1% в ціні газу наша торгова націнка. Тобто ми її навіть після відміни ПСО фактично не збільшуємо. Ми більше ніж 2,5% до цього часу і не застосовуємо. Зокрема, а в січні наша торгова націнка складає 1% від оптової ціни газу. Плюс в ціні газу ще тариф магістральних газопроводів, транспортування магістральними мережами, який складає 163 гривні за 1000 кубічних метрів. От ціни загальні, це 163 гривні, це трошки менше, як 2% теж. Так. Все інше – це оптова ціна. В зв'язку з тим, що оптові ціни світові, європейські зростають, зростає закупівельна ціна, і тому сьогодні це реальність ринкові ціни, і поки що тенденцій до зменшення ми не спостерігаємо. Наприклад, на всіх газових хабах європейських 11, 12, 13 січня ціни досягали, були більше, ніж 12 гривень. Зараз трошечки понизилися, і от на сьогоднішній день ціна близько 10 гривень дають всі газові хаби. Це газ на кордоні України. Приведений газ уже в гривнях на кордоні України. Тому на сьогодні ціни, в зв'язку з відміною інституту ПСО, населення сплачує от таку ринкову ціну. З 1 лютого 2021 року ціна для споживачів 6 гривень 99 копійок. Звідки така цифра? З якого ресурсу? І чи, власне, будете виконувати цю постанову? В зв'язку з тим, що є соціальна напруга, тому що в період карантину, локдауну, таке інше, населенню важко сплачувати ці зростання цін. Ми це розуміємо, як суб'єкт відповідальний. Ми розуміємо, що ціна не є тою, яка була раніше. Вона висока, вона сьогодні стрімко зростає. Населенню важко сплачувати такі платежі, тим більше, що газ в платіжці, оскільки на опалення, це не літній період, він суттєву вагу становить. Ми це все розуміємо. В зв'язку з цими напруженнями в прийнято було Кабінетом міністрів таке рішення, постанова, яка вийшла 18-го, було прийнято це рішення в понеділок, де було зазначено, що постачальники мають продавати кінцевому споживачу газ за ціною 6,99. Чесно кажучи, хотіла б зазначити, що для нас, як для постачальника роздрібного, абсолютно незрозуміло, що за цією постановою стоїть, тому що вона недосконала і вона не повна. Вона би була тоді повною, коли було зазначено конкретно, з якого ресурсу, від якого виробника, хто зобов'язаний роздрібному постачальнику продати газ принаймні по 6700 для того, щоб іще мати свій дохід 100 гривень, як я сказала, да, і тариф магістральних газопроводів, який становить 163 гривні, треба розрахуватися, тому що ми з оператором ГТС розраховуємося по попередній оплаті. Населення сплачує по факту, але оператором ми зобов'язані, інакше ми не отримуємо номінацію. Тому закупівельна вартість таким чином у мене має становити десь порядка 6,70. Ми не розуміємо, хто цей оптовий постачальник, який зобов'язаний надати нам такий ресурс. Якби це на наше переконання, на мою думку особисто, так, якщо, скажімо так, намагання держави захистити населення соціально вразливе, нам зрозуміло. Але всі сторони, всі учасники мають бути захищені. Тому що якщо на ринку сьогодні
ціна значно вища, то її можна купити в оптовому секторі тільки за ринковою ціною, за високою, а продати за регульованою ціною, значить, хтось несе збитки і колосальні збитки. Так? Яким чином, хто, який спосіб має компенсувати ці різниці, або хто має зобов'язаний продати нам цей ресурс. У нас є Укргазвидобування, державне підприємство, Укргазвидобування, у якого є власний газ власного видобутку. На наше переконання, ця постанова мала бути допрацьована в тому плані, що зобов'язати Укргазвидобування продати не тільки Закарпатгазбуту, а й іншим постачальникам, які мають в себе на постачанні населення, продати газ за цією зниженою пільговою ціною, відповідно, тоді ми можемо продавати цей газ за ціною 6,99. В іншому разі, наразі нам не зрозуміла ця постанова і ця формула, як її реалізовувати. В нас є іще час, 10 днів, ми звернулися до групи «Нафтогаз», до «Укргазвидобування» з приводу продати нам такий ресурс за такою ціною. Очікуємо відповідь і надалі будемо цей. Тому що в приватних компаніях, в ринкових умовах, де ми отримуємо газ, такий ресурс нам на сьогоднішній день ніхто не готовий поставляти за такою неринковою ціною. Ми не розуміємо, чому не 5,99, чому не 7,99 чи 8,99, звідки взялася цифра 6,99, наразі нам не зрозуміло. Пані Вікторія, чи мають споживачі газу право на пільги? Хто саме? І на які? 19-го року пройшла реформа по пільгам і субсидіях. Фактично пільги і субсидії стали адресною допомогою. Якщо раніше «Закарпатгаз», як і інші надавачі послуг, реєстрували в себе пільговиків, розраховували цю пільгу, це було зобов'язання надавача послуг, і надавали суму розрахунку управлінню праці на відшкодування. Зараз механізм так не діє. З 19-го року жовтня місяця пільги монетизовані, споживачі реєструються в органах соціального захисту, хто має пільгу, ведеться реєстр пільговиків, і розрахунок пільги, коштів на відшкодування пільг здійснюють управління праці соціального захисту. В два способи пільговики отримують пільгу. Або готівкою на карточку і розраховуються за комунальні послуги. Тобто вони отримують певну суму, а далі вже по платіжках розраховуються по повній вартості, згідно платіжок за це, за комунальні послуги. Тому якби, питання швидше до управлінь праці соціального захисту, які саме категорії і так далі. Так, є пільговики, є субсидіанти, є певні статуси, ветеранів війни і таке інше, які мають пільгу. Тому це більше питання до управління праці соцзахисту. Ми плідно співпрацюємо з управліннями праці соцзахисту, а також з банківськими установами з цього приводу. Але наша функція обмежена тим, що ми повинні надати суму нарахування за попередній місяць та суму заборгованості. А вже сам розрахунок і перерахування коштів здійснюють відповідні банківські установи та управління праці соціального захисту. Споживач має отримати повідомлення, що, скільки йому має бути перераховано і таке інше. А щодо субсидій на газ, скільки закарпатців скористалися ними і, власне, порівняння з попередніми роками? Важливим механізмом захисту вразливих верств населення є саме субсидія адресна і якраз захистом від цінових коливань, оскільки ринок відкрили, значить до цього треба бути готовим і потрібно було готуватися завчасно, тому що ми про ці ризики, про ці проблеми говорили до початку відкриття ринку, що саме удосконалення механізму надання житлових субсидій є дуже важливим до початку відкриття ринку, тому що ми розуміли, що ринкові умови і ринкова ціна – це зовсім інше, ніж в умовах ПСО ціна. Що відбувалося в нас? Коли в нас піднімалася ціна в 2016 році з гривні до 6 гривень, різко, одночасно, одномоментно, тоді була проблема. Так? Тоді механізм надання житлових субсидій був серйозно допрацьований і був спрощений механізм отримання житлових субсидій.
І це дало можливість людям буквально там в короткому періоді часу все-таки звернутися і отримати цю житлову субсидію. І якщо говорити однак по стану на січні 2018 року, у нас субсидіантів по природньому газу було 120 тисяч майже споживачів. Якщо говорити у відсотковому відношенні, то це порядка 44-45%. І це найнижчий показник по Україні. Чому? Тому що у нас індивідуальне опалення. У нас немає центрального опалення, і кожен регулює, там норми інші, так? Але все рівно це було 44%. Це фактично кожна друга родина по стану на січень 2018 року мала субсидію. В 2019 році ужесточили значно умови надання житлових субсидій. Крім того, були внесені зміни до соціальних нормативів, по яким розраховується сама вже сума субсидій. Оці два моменти призвели до того, що відразу після прийняття цих постанов, однієї другої, кількість субсидіантів зменшилася до 13-14%. За один опалювальний сезон. І кількість субсидіантів вже на січень 2019 року, наприклад, було порядка 40 тисяч, а це приблизно 14%. Тобто з 44 за один на наступний опалювальний період це вже було тільки 14%. Якщо говорити про 2020 рік, то на момент локдауну, який починався в березні місяці, їх було взагалі 12%. І суттєво ця картина в цьому опальному періоді не змінилася. Трошки виросла, десь порядка 37 тисяч клієнтів мають субсидію, а це порядка 13,5%. Тому ми переконані в тому, що потрібно переглянути механізм отримання житлової субсидії, упростити його, вдосконалити його, надати все-таки можливість дійсно адресної допомоги вразливим верствам населення. Раз ми йшли до і брали на себе зобов'язання ринкових умов, то тоді це має бути в такий спосіб. І друге питання, якщо пам'ятаєте, на квітень місяць, коли в нас був локдаун, на той місяць соціальні нормативи в зв'язку з тим, що люди сиділи вдома і діти сиділи вдома, соціальні нормативи на житлову субсидію були підняті на 50%. Це було виключно на один місяць. На моє переконання, зараз така ж сама ситуація, люди знаходяться в домах, діти вчаться онлайн, соціальні нормативи терміново потребують перегляду і встановлення тих, які реально підтверджені, скажімо так, розрахунками, які вони мають бути. Тоді це буде справедливий, скажімо так, підхід до цього питання. І це дасть можливість отакі в наступному такі коливання врегульовувати менш болісно. І на завершення, який же режим роботи товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпатгазбуд» в період карантину? Ми не закривалися, скажімо так, наші центри обслуговування працюють, наші кол-центри працюють. Звичайно, що в нас є та кількість людей, яка є. Звичайно, наші люди теж хворіють, але ми працюємо в обмеженому доступі, по попередніх записах і таке інше. Але центри обслуговування працюють, приймають клієнтів з дотриманням вимог карантину і таке інше. Але ми всіх закликаємо клієнтів, все-таки є локдаун, він не просто для того запроваджений, щоб комусь захотілося, та ми всі соціально відповідальні. В нас дуже багато онлайн-сервісів, в нас є кол-центр. Десь колись важко додзвонитися на кол-центр, тому що є пікові навантаження. Але ми хочемо нагадати, що кол-центри працюють з понеділка до неділі включно, з 8 до 8 години. Є періоди навантаження, коли період часу до дзвону більше хвилини, десь люди незадоволені, можливо, цим. Але до цього треба з порозумінням відноситися, тому що в нас теж працівники, вони теж люди, і вони мають відповідати на запитання, комусь треба 2 хвилини приділити часу, комусь 5 хвилин часу.
От тому закликаємо всіх все-таки користуватися нашими мобільними застосунками, особистим кабінетом реєстрації. Все прозоро, все видно, нарахування, оплати, поступлення коштів, якщо це перераховані пільги або субсидії, перераховані на особовий рахунок споживача. Це все можна ознайомитися в особистому кабінеті. Що ж, дякуємо, пан Вікторія, за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Актуальне інтерв'ю», далі буде.